Ми можемо почути першу леді України Олену Зеленську. Ставатися ще з минулого року. І мали говорити про реформи в Україні, про розвиток і зростання. Та російське вторгнення змінило життя та плани. І замість реформування ціла країна була змушена перейти в режим виживання. Але після першого шоку війни ми таки хочемо поговорити про розвиток. Не тільки про виживання, а про рух вперед. Так тема цієї конференції змінилася. І сьогодні ми будемо говорити про відновлення країни, яка пережила безпрецедентну в 21 столітті навалу. Не тільки про відновлення інфраструктури, а його головне – відновлення людського ресурсу у фізичному і моральному сенсі. Загалом під час розмови про відбудову, відновлення говорять про будівлю, інфраструктуру, економіку. Це без сумніву важливо, але будь-які дискусії про післявоєнне відновлення України не мають сенсу, якщо вони не ставлять на перше місце відновлення людей. А через російські атаки ми втрачаємо їх щодня. Лише за останній тиждень у нас мінімум 3 страшні трагедії. Вночі на 1 липня російські літаки нанесли ракетний удар по Одещині. По звичайному житловому будинку на базі відпочинку. 21 людина загинула, і серед них 12-річний хлопчик та його мама. Кількадесят дорослих та дітей поранено. Інша російська ракета перед тим спричинила пожежу у торговельному центрі Кременчука. Це відбулося просто робочого дня, коли в торговельному центрі перебувало близько 1000 відвідувачів. Загинула 21 людина, постраждало 66. Понад 20 зниклих безвісти. А за день перед тим була ракетна атака на Київ, знову на житлові будинки. І з-під завалів достали ледве живим і дівчинку, і її маму. Тато родини загинув. Можна казати, що це некерована зброя чи якась фатальна помилка, але ми в Україні після жахів Бучі, Маріуполя, Сєвєродонецька, Харкова, Миколаєва вже впевнилися, що Росія свідомо та цинічно відкрила полювання на наших людей. І ось кілька цифр про те, що відбувається з українцями зараз. Прямо зараз у нас близько 8 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Більше 6 мільйонів вимушених переселенців за кордон, більшість із яких діти. У нас 345 загиблих та 644 поранені дитини. З країни виїхало 22 тисячі вчителів. 1 мільйон 200 тисяч українців примусово депортовані до Росії. 44% людей в країні розділені, я маю на увазі родини. 215 закладів освіти та 119 медичних закладів повністю зруйновані бомбардуваннями. Сьогодні тут виступатимуть експерти, які докладніше за мене розкажуть, що відбулося з різними сферами українського життя в результаті російської атаки. Для того, щоб кожен присутній міг відчути, про що вони розповідатимуть, я зараз покажу кілька фото. Ще раз. Це випускники Харківської школи фотографуються на руїнах своєї школи. Від початку вторгнення наші діти не мали змоги нормально відвідувати школу. Але ми хочемо, щоб принаймні восени вони могли розпочати навчальний рік як належно. Свою допомогу у відбудові шкіл вже запропонував ЮНІСЕФ, але враховуючи обсяги і терміни, нам знадобиться підтримка всіх, хто може допомогти. На наступному фото звичайна сільська амбулаторія у селищі Макарів. Вона забезпечувала медичними послугами 15 тисяч мешканців громади. Вона до приходу росіян і після. Ми вже розпочали збір коштів на відбудову цієї амбулаторії, але вона лише зразу тих руйнувань, які завдають російські загарбники. Отже, тут нам потрібна допомога, бо право на медицину – одне із головних. Все це соціальна інфраструктура, без якої неможливе нормальне життя в жодній країні сучасного світу. Неможливий розвиток і безпека людей.
І перед тим, як казати людям «повертайтеся», саме ці потреби мають бути закриті першими. Адже коли ми кажемо «відновлення», це не тільки про будівництво. Будівлі без людей – ніщо. Ще до війни одним із пріоритетів моєї роботи була бездар'єрність. Ми прагнули зробити середовище максимально комфортним для людей з різними потребами. Тепер це ще більш важливо. Бо щодня війна калічить десятки дорослих і маленьких. Але кожен, хто постраждав, повинен мати можливість жити у післявоєнному суспільстві так само, як і до війни. І бажано зручніше і комфортніше. І нарешті ще один аспект відбудови. Невидимий, але надважливий. Це психологічна відбудова. Згідно останніх досліджень, нині тривожність та надтривожність відчувають 60% українців. Отже, за моєю ініціативою держава запустила національну програму психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, щоб системно подолати в суспільстві травматичні та стресові наслідки війни. Саме зараз ми отримуємо корисний для нас досвід від усіх країн, що можуть його надати. Зокрема, з Ізраїлю. Ця країна – найкращий приклад того, як жити і виживати в умовах постійних загроз. Я бачу відбудовану Україну такою, де благополуччя кожного є національним пріоритетом, який кожна людина повністю реалізує свій потенціал, може впоратися з втратами, може працювати продуктивно та плідно, радіти життю. І всім цим сприятиме національній потужності. Чим більше держава інвестує в людей, тим швидше та стійкіше відновиться. Обговорення питання відновлення, особливо міського виміру відновлення, не вміститься в одну конференцію. Ця розмова має тривати, адже в ній безліч аспектів. Саме тому я вирішила присвятити цій тематиці другий саміт перших леді та джентльменів. Рік тому у Мирному Києві ми провели перший в історії саміт перших леді та джентльменів світу. Нашою метою тоді було обговорення теми постковідної реальності. Кожен ділився напрацюваннями, які допомогли їхнім країнам долати наслідки пандемії. Тож минулоріч ми заснували свою професійну лігу. І нині мої колеги роблять надважливі речі для порятунку наших людей. Зокрема, евакуацію хворих дітей та влаштування наших вимушених переселенців. І цього року, 23 липня, ми проведемо другий саміт. Учасники конференції зможуть взяти участь онлайн чи особисто прийти вже в Україну. Центральною фігурою та темою саміту стане людина, людський капітал. Ми говоримо, яке повоєнне майбутнє України та світу нас чекає. Як державі відбудувати всі сфери життя, як інвестувати в людей, щоб це давало розвиток усім. Думаю, ця розмова буде корисною в цьому світові. Адже війна в Україні вплинула на людей не тільки в моїй країні. В сучасному світі не буває чужих війн. І після 24 лютого не тільки Україна, весь світ змінився. Він не буде таким, як до російського вторгнення. І досвід України у подоланні кризи, спричиненої війною, має допомогти іншим країнам боротися з подібними або іншими кризами, яких, на жаль, у світі не стає менше. Дякую. Thank you.